Україна 24 на вас чекає спеціальний випуск часу Голованова, в якому будемо говорити не про актуальні події сьогодення, а про людей і про людину. Конкретно про лідера радикальної партії Олега Ляшка. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий вечір. Дякую, що з нами сьогодні. І радий вас бачити. З новим роком, з новим щастям. Дякую, пане Олеже. Що ж, ми будемо говорити сьогодні про настрій, про відчуття і про вас. Якщо ви дозволите, більш детально поговоримо про вас, про ваше дитинство, про ваше становлення як людини. Друже, коли ми вже про ваше дитинство поговоримо? Настане. Я думаю, що ви для глядачів теж не менш цікавий такий чемоданчик. Бачите? З внутрішнім цікавим світом. Олег Валерійович просинається зараз журналіст, а ми зараз розкажемо, як Олег Валерійович розпочинав свою кар'єру, з яких непростих умов. І я хочу, щоб ця програма, вона теж була мотиваційною для багатьох наших глядачів, підлітків, які думають, що там, щоб чогось досягти в житті, потрібно мати там або заможних батьків, або там якийсь серйозний старт, можна досягти наполяганням і сумлінною працею. Олег Валерійович, ми будемо говорити про Новий рік. Ви пам'ятаєте, скільки вам було, коли ви вперше святкували Новий рік? Пам'ятаю, зовсім малий. Скільки рочків? Два, три? Менше? Ні, напевно, трошки більше. 3-4, може. А покажіть, будь ласка, фото. Це новорічне фото? Зараз ми побачимо на екрані. Це фото найменшого Олега Ляшка, яке можна було знайти. Зараз ми побачимо його на екрані. Скільки рочків, який рік? Я думаю, що це фото з дитячого будинку. Раніше ж не було ж так, як зараз, що гаджети всі фотографують. От я, наприклад, кожен день своїх дітей фотографую. А раніше ж не було такого. І тому це якраз вік, коли я в дитячому будинку в Прилуках на Чернігівщині. Я там до 7 років був. І я пам'ятаю цей новорічні свята. Для мене це завжди були такі найкращі, найсвітліші. Я завжди чекав новорічне свято. До речі, я й зараз. Дорослий, я завжди їх чекаю. Це з дитинства видно. Завжди чекав новорічне свято, бо це щось таке яскраве, шикарне. Це подаруночки. Чи від бабушки, чи від тьоті Тоні, чи від мами. Хтось там, бабушка на Луганщині жила. Ну, це вже в інтернаті, в дідомі, я цього не пам'ятаю. А в інтернаті бабушка Настя завжди присилала конверт. В конверті письмо, онучок, Олежик, привіт, як ти, що ти. І завжди рубль бабушка Настя клала. І в кінці дописувала, посилаю тобі, онучок, рубля, ти ж там на конфети його потрать. Один раз прийшов лист, і рубля в конверті нема. А в тексті бабуся написала? А в тексті бабуся написала, як завжди, онучок, так, посилаю тобі рубля, а рубля нема. І ви? Я дивлюсь конверт, подивився на пол, може десь випав, може тут нема. Я пішов на пошту, кажу, де рубль? Ми не бачили, каже почтальон, ми не брали. Кажу, так а де дівся? Ну бабушка ж написала, рубль є, клала. І так і не вияснили, де рубль. Чи бабуся забула покласти, чи на пошті десь витягли. А пам'ятаю, тетя Тоня з Луганська, вона і зараз живе там, в Луганську, в окупованому, на жаль. Завжди мені присилала на новорічні свята конфети. Як зараз пам'ятаю, каракум. Тік-так, це мої любимі, красний мак, це мої з дитинства любимі конфети. І вона мені або коробку таку присилала. А тік-так, нагадайте, красний мак я пам'ятаю, каракум пам'ятаю. Тік-так такий якийсь з горішками. Ага. З горішками добрий. Ну все в дитинстві добре. У дитинстві трава зеленіша була, і сонце ясніше світило, і птички краще співали. І конфети були добріші, все в дитинці було добріше. Особливо, коли ти ждав, особливо, коли це було раз у рік. От чого новорічні свята? Для мене це казка. А ви зустрічали Новий рік в інтернаті чи їхали до мами? Ні, в основному в інтернаті. Я навпаки чекав завжди, коли мама приїде, забере мене. І вона приїжджала, забирала. Це було не кожен рік.
Але вона приїжджала, мене забирала. Я пам'ятаю, ми в Варві йшли на ялинку, я тримав маму за руку, її чоловіка, якого я тато називав, бо свого ж я батька не знав, не бачив. І ми йшли на ялинку в Варві. Мені та ялинка здавалась така до неба, така висока, така яскрава, така красива. Для мене це були найкращі свята. І були, і залишаються. А що ви більше любите, Новий рік чи день народження? Новий рік. Новий рік. Новий рік, Різдво. На Різдво ми там колядували, засівали. Ну, коротше, це для мене, як для дитини. І зараз це найяскравіше, найкращі свята. А Новий рік, тому що ти чекаєш казку, тому що ти чекаєш диво, тому що самі приготування, коли ти готуєшся до цього Нового року, ти так довго до нього готуєшся, а він потім так швидко проходить, на жаль. І ця ялинка, коли ти її наряжаєш. Пам'ятаю, ми в інтернаті ці із бумаги вирізали всі ці сніжинки, обклеювали весь клас, вікна обклеювали. Це така красота була. Наряжалися. Я був то вовком, то зайчиком, залежно від що було, що шили, що носили. Кожен рік ми готували якісь костюми, шили їх і під ялинкою потім шукали, де ці подарунки, де від Діда Мороза подаруночки. І це були прекрасні, свята. Ви кажете, швидко минає новорічний настрій, новорічне свято. Ні, тому, настрій воно не минає, свято проходить. Свято просто проходить. Так може треба починати його. У мене є друзі, які наряджають ялинку 1 грудня і знімають її 1 лютого. Тобто в них 2 місяці вдома такий новорічний настрій. Коли ви наряджаєте? Я вам скажу, минулого року ми ялинку, по-моєму, зняли вже десь близько до березня місяця. О-о-о. А наряджаємо її десь теж у малої Влади, день народження, 19 грудня, на Миколая. От до Миколая ми ялинку ставимо вдома, і вона стоїть. І причому намагаємося таку ставити, вони ж обсипаються, так? Mm-hmm. Да? А мені Росіта все каже, ну давай вже ми її винесемо, вона вже обсипалась. Кажу, хай стоїть. І в мене звичка така, я з дитинства люблю ілюмінацію. Я пам'ятаю, коли додому з інтерната приїжджав, така кімнатка в бараках була, ну метрів 12. І ми там жили, мама жила, сестра моя Яна, Янин батько, мамин чоловік. І я коли приїжджав. От ми на цих 12 метрах разом тут. І в мене під стіною була ця кровать. Цікаво, хто на ній спав, коли я їхав в інтернат? Видно, Яна чи мама. І над кроваттю висіла, пам'ятаєте, в дитинстві такі були якісь світило, що то бульбашки якісь там плавали. Я не пам'ятаю, як воно називається. І оце я любив уночі уключити, воно все світиться, бульбашки плавають. І я ото лежу півночі і дивлюся. Мультфільми любив дивитися на добраніч діти. Мама каже, ну виключай вже той телевізор, лягай спати. Ні. Сижу, дивлюсь телевізор, потім дивлюсь на бульбашки. І по сьогоднішній день, от я включаю ялинку, ілюмінацію, виключаю світло і сижу, дивлюся на ту ялинку, на ті вогні, які світяться, і повертаюся туди, назад у дитинство. Мені це дуже подобається. І тому та ялинка 2 місяці вдома в мене стоїть, я її не хочу виносити. Росіта її винесла без мене. Я колись поїхав відрядження, вертаюся, ялинки немає вже. Бо я ж не дозволяю, кажу, ні, ага. хай стоїть. То вони так виносять, щоб я не знав і не міг вже приїжджати, ялинки немає. А ще що, з чим асоціюється Новий рік? Хтось каже, запах мандаринів, хтось там олів'є на столі. Для вас? Я не пам'ятаю з дитинства ні мандарини, ні олів'є. Конфети, ілюмінація, ці свята. Ну і в інтернаті завжди годували ж в інтернаті хорошо. На Новий рік завжди якась там особлива їжа. То каша з котлетами, то ще щось і так далі. Тобто, в мене новорічні свята – це найприємніші спогади в житті. Найприємніші. Я завжди це пам'ятаю із задоволенням. Я завжди чекав, коли мама приїде, забере. Я завжди чекав цих подарунків, то від бабусі, то від тьоті Тоні. А коли мама забирала? Ну, на Новий рік вже забирала. Я ж кажу, що не так часто, але забирала. Угу. Просто виходило. Коли виходило, тоді забирали. Коли не виходило, не забирала. Проводив рік. Новий рік зустрічав в інтернаті. Сумували, плакали? Ні, не плакав. На Новий рік ми не плакали, тому що, по-перше, я не один залишався.
Нас там ну, чоловік 10-12 із класу залишались. А по-друге, ну куди плакати? Такі свята, такі потім після Нового року Різдво. Потім ти йдеш, ти знаєш, це в Яблунівці в інтернаті, ти йдеш, знаєш, що підеш колядувати. Бублики дадуть, конфети дадуть, хтось там по 5 копійок, по 20 копійок дасть. А якщо дадуть рубля, то це взагалі свято. І так за вечір приносиш, от звідки мільйони мої, з інтернату, із колядування. За вечір могли наколядувати по 5-10 рублів. Ого! Конечно. Для дитини це шалені гроші. Конечно, да. Нічого собі. Добре. А що шалені гроші? Не такі вже великі гроші. У колгоспі, коли працював, на літніх канікулах, коли їздив у село, в Лизівку. Угу. У мене перший запис трудовий. Це вже скільки вам років було, вибачте? 12. 12. І 12. Це ви заробили, мені, я читав в одному з інтерв'ю. Мені 13-й минало, я пастелятор за селом. І ви заробили десь 300 карбованців? За літо, да. За літо. За літо 250-300 рублів заробляв. У 12-13 років. Ну так це за літо, а тут за ніч, або за вечір. Да. Якірочку. І потім приїжджав, віддавав мамі ці гроші. Собі щось там оставляв. Ну, в інтернаті ж на повному забезпеченні. Їсти купляти не треба, одягай двічі на рік там. Одяг міняли, давали. Всігда. Тобто нічим обіжений не був. Але мама менше мене заробляла. Я в 13 років заробляв більше, ніж вона. Вона працювала на стройці. Ну, скільки їй у місяць там? Ну, 70 рублів, 60 рублів. А я за 3 місяці по 300 рублів заробляв. А як вам так виходило? На коровах, на донатах, да. На коровах. Ні, ну на коровах я розумію. А чому вам платили дитині більше, ніж матері, яка працювала на важкому будівництві, доросла людина? Не тільки моїй мамі платили менше. Багатьом людям задайте тоді 60-70 рублів. Моя бабушка взагалі в колгоспі працювала, ні копійки не отримала. Так чому вам тоді так платили багато? А я вам скажу, значить, коли пасеш корів, то там оплата йде від надоїв. Коли корова хорошо пасеться, в неї хороший надой. І тоді я не знав. Ну, не знав. Дитина асфальта. Ви ж дитина асфальта, а я дитина трави, сінокосів, корів і так далі. Так далі. Оплата від корів йде залежно від надоїв. А оплата по телятах, коли пасеш телят, залежно від привіса. От, наприклад, виганяєш пасти телят, да? Заганяєш, важать віса такі здорові, телята важать там. І потім через місяць опять на віса і різницю. Яка різниця, ото моє, ото мій заробіток. Ну, не тільки мій, бо я ж не один там пас. Нас по троє, по четверо, залежно від череди. Наприклад, якщо череда 300-400 теляток, то нас як мінімум двоє-троє. Що я робив? Так. Махлював всіми так, телятами. Ну, розкажіть. І з коровами махлювати же важко, тому що коли коров доять, хто там може змахлювати? Доярка, коли води до молока долила. А от коли телят важили, ми могли змахлювати. Значить, що ми робили? Віса здорові. Так. І телят туди як заганяють, ну, 20, 30, 50 телят. А ти малий, залазиш туди під ці віса. І дергаєш за цю штуковину, щоб віс наганяла. Тобто тягнеш, там же ця мотузка, яка віса показує туди-сюди. От тримаєш її, тягнеш, і телят показує, що вони там набрали такої ваги, що ой-ой-ой. А потім тітка мені, ну, через місяць-два, говоримо, тягаля, яка в селі, каже, слухай, племінничок, ну дивись, ти коли пас, ну телята як на дрожжах росли. Якщо ти, коли ти перестав пасти, вони аж схуднули, бідні, чекають тебе. Я ж не розказував, чого вони худнуть, ті телята. Коротше, були такі гріхи дитинства. А де ви жили в цей час? У дідвасі, в Тюгальді, вдома. Угу. Ви в одному з інтерв'ю сказали, що не знаєте, як склалося б ваше життя, якби ви не виросли в інтернаті, а росли б в родині з мамою, там, з відчимом, якого називали батьком. Чи дійсно так сформував ваш характер інтернат? Так, да, так. Що там? Як закалялась сталь? Як закалявся Олег Ляшко? Як всі. Інтернат – це школа виживання. Не тільки інтернат, дитячий будинок. Інтернат – це ж потім був уже. А спочатку з 2 до 7 років, 5 років в дитячому будинку, в Прилуках. О,
Бачите, ну, це вже дорослий. Вже. Це воєнна підготовка. Це скільки років? 11 клас, це десь 17 років. Красавець був, дівчата всі сохли. Ну, я думаю, по сьогоднішній день теж сохнуть. Але я вже зайнятий. Але вже Росіта... Росіта не ревнива. Інтернат – це школа виживання. Інтернат – це і дитячий будинок, і інтернат – ти маєш сам про себе дбати. Угу. Ніхто за тобою нічого дивитися не буде, ніхто тобі на блюдечку з золотою кайомочкою не принесе, ніхто тобі нічого не подарує. Все, що ти доб'єшся в житті, все твоє. Все, чого ти не добився, значить не добився. Тому отак все життя й добивайся. Ким в дитинстві мріяв стати маленький Олег Ляшко? Генеральним секретарем ЦК КПСС. Мрія, якій не дано збутися. Ну так, да, да. Бо немає КПСС. ЦК КПСС вже немає. Але... Мама мені розказувала, в дідуся, в бабусі, вони жили на Луганщині, в Комунарську. Тоді називався Комунарськ, а зараз Алчевськ. На жаль, він окупований. Ну, я пам'ятаю цю хату на посілку, куди ми приїжджали. Я зовсім малий був, там мені років 5-6 було. А бабуся там із дідом Павлом жили, доживали, бо їх із села родичі забрали, вже коли вони були на пенсії, і вони жили в місті. Так мама мені розказувала, що я скакаю на кроваті і кажу, хочу бути генеральним секретарем ЦК КПСС. Дід Павло такий, мудрий, я його пам'ятаю, дуже добрий був. Дивиться на мене, так дивиться. Це мама мені розказувала, я цього не пам'ятаю. Каже, дивиться так на те, дивиться, як ти скакаєш. І каже, Люба, а то послухай мене. Буде з нього або великий бандит, або велика людина. А так мій дідусь про мене казав. Так, дитячий будинок, потім інтернат. Після інтернату. Київ. Які були варіанти, шляхи, куди? Один на Київ. Всі дороги ведуть, пам'ятаєте, яка до Риму? Всі дороги в нас, в українців, ведуть до Києва. Як тоді, 31 рік назад, коли я приїхав в Київ. Страшно подумати, я вже в Києві живу 31 рік. Пам'ятаєте перший день, як ви в'їхали в Київ? Перший день не пам'ятаю, пам'ятаю тоді, коли приїхав. Пам'ятаю цей випускний, а потім в Борзні. У мене ж взагалі три інтернати було. Да. І з першого мене вигнали. І шостого класу. І причому вигнали не за те, що я там шибки бив чи курив. Так. А що я взагалі не курив у школі. Я почав курити десь в 19,5 років. А в школі я не курив. Хлопці курили, там крутять самокрутки з дубових листів, і мені пропонують. Я один раз затягнувся, так закашлявся, що сказав, ні, я це не курю. Із першого мене вигнали за те, що дуже розумний був. І потім мама возила мене, вона мені розказувала, ну, задавав питання. Багато питань, різних питань. Всю шкільну бібліотеку прочитав. Тоді ж перестройка, 86-й рік. Мама потім мені казала, коли мене з Яблунівського інтернату вигнали, вона в усій Чернігівській області шукала, всі боялись мене взяти в інтернат, слава така йшла. Коротше, ризикнули, взяли в Комарівський інтернат, терпіли там 2 роки, я закінчив там до 8 класу. І потім у Борзну вже 11 клас, з 9 по 11 я в Борзні. І звідти вже на Київ поїхав поступати на факультет журналістики Київського національного університету. Ви не прийняли. Як ви обирали, куди поступати? В якийсь... Це було природне. Я почав писати в газети в 13-14 років. І в цю Борзнянську, де я в інтернаті вчився, і на Луганщині. Я не пам'ятаю, як вона називалася, в Білокуракіно. Це моя родина моєї мами, Білокуракіно. Село Лизівка. Мама там родилася, бабушка там родилася, дідусь там родився. Це така Слобожанщина, справжня українська Луганщина. І оце я там місцеву газету теж писав. А там, до речі, говорили українською? Українською, тільки українською. Тому коли розказують, що на Донбасі не знають українську, все це... Ні, дуже часто навпаки чую, що на Донбасі саме в великих містах говорили і говорять російською, міста, а в селищах, в ПГТ, в регіонах міста говорять на Донбасі українською. З російщені. От... У моєї мами ж велика сім'я, да? Їх там було 5 чи 6 навіть, чи 8 дітей було. Просто померли там, здається, 2 в дитинстві, а їх було 5. Мама, тетя Рая, сама старша, потім двойняшки, дядь Вася, тетя Тая і тетя Тоня. От тетя Рая, тетя Тоня, тетя Тая, вони поїхали ті в Луганськ,
із села ж всі хотіли в місто виїхати. Угу. Місто, яке було рядом найбільше, Луганськ. Ворошиловград тоді. От вони поїхали в Ворошиловград, тетя Рая поїхала в Комунарськ, а мама поїхала на Чернігівщину, в Чернігів. Так от і тетя Рая, і тетя Тоня, понятно, що я пам'ятаю, з дитинства розмовляли і зараз розмовляють російською мовою. Хоча із села, ну вийшли ж в город, городські, вже ж російською мовою почали говорити. А так вся Луганщина говорить, і Луганщина, і Донеччина говорять українською мовою. Я вам хочу сказати свої особисті дитячі враження. І я в цьому і зараз так думаю, і ніхто мене не поміняє. На Донбасі дуже щирі, дуже широкі, дуже добродушні, дуже хлібосольні живуть люди. Дуже. Я знаю це по своїй сім'ї, я знаю це по своїх родичах, по своїх знайомих. І тому, коли хтось от у нас розділяє, що Донбас якийсь не такий, Львівщина якась не така, там ще хтось якийсь не такий, всі такі, всі нормальні, всі хороші, всі добрі і всі дуже щирі. Тому треба цінити те, що маємо. В якому віці ви вперше почали писати для газет? 13-14 років. Як це сталося? В Борзі, в інтернаті, перша моя замітка, по-моєму, була. Як сталося? Я приходжу до Бориса Юхимича Хожая, редактора газети «Комуністична праця». Борзянського видавець газети «Борзянський райком партії», райком комсомола і райвиконком. А Борис Юхимич був місцевий дисидент. На жаль, покійний, царство небесне, мій перший вчитель. Хожай Борис Юхимович. Я до нього приходжу, я вчусь в інтернаті. Кажу, хочу писати до газети. Ну і що ж ти, синок, хочеш написати? Що скажете? Ну, напиши що-небудь. От. Дав мені завдання редакційне. Перша моя замітка була, нас інтернатівців, взагалі школярів, возили ж осінню помагати колгоспам, буряки збирати. То картоплю збирали, вірейками тягали. За кожну вірейку, я не пам'ятаю, 10 копійок чи 1 копійка платили. По-моєму, 10 копійок, одна вірейка картоплі. Коли ти збираєш, а буряки чистять, тобто проходять, збирають буряки, потім ми після них йдемо, після цього трактора дозбируємо ті буряки, які залишилися, і чистимо їх потім. Представляєте, холодрига, морози, ти сидиш, чистиш ті в полі буряки. І пацани із сусідньої школи, Борзнянської середньої, обідали і розкидали хліб. Я написав замітку про це. Ну, хліб там оставили на полі хліб. Я написав, як погано розкидати хліб на полі. І опублікував цю першу замітку, чи я її запомнив, цю першу замітку у Борзнянській районній газеті, тому що замітка та на все життя мені запам'яталась. Коли вийшла ця публікація, як хлопці розкидали хліб на полі, потім ті хлопці мене біля інтернату зустріли і побили за той розкиданий хліб. Так в мене синяки такі під очима були. Перший гонорар. Ні, гонорар тоді заплатили хороший. Перші синяки. Ну, за я публікацію. Кажу, перший гонорар у вигляді. За публікацію. У лікарню, пам'ятаю, навіть ходив, тому що очі опухлі були, сині, опухлі. Хорошо, що ходнос не зламали, але надавали добре за той хліб. Так що заповнив ту замітку на все життя. Не відбили бажання займатися журналістикою? Ні, навпаки, тільки більше було бажання займатися. Так, ви мене із публікації з комсомола вигнали. Що ви таке написали? Розкритикував райком комсомола. Мене вигнали з комсомолу. І таке надрукували? Я ж говорю, районна ця газета, засновником якої був райком комсомола і райком партії, редактор був дисидентом. Надихався повітря свободи, гласності. Так. І взагалі шикарний був мужик Борис Хожай. Пам'ятаєте, співачка Оксана Хожай така була, це його донька була, теж, на жаль, покійна. Так от він в газеті друкував, його з роботи звільняли, а мене з комсомола виганяли за те, що ми там статті різні друкували. Що ж ви таке написали там? Розкритикував райком комсомола, Хандога Людмила Васильна була секретар райкома комсомола. Ага. Зібрали потім це бюро райкому комсомолу, вигнали мене із комсомола. Що я зробив? Я дійшов до Москви. До СК комсомолу. Як дійшов? Ну, листами задовбав їх. Так. Скаргами. Так. Скаргами. І? Приїхала комісія з Москви. Помню, ходили по інтернату, опитували учнів там моїх однокласників, вчителів, а хто такий Ляшко, а як, що, до чого. Мене питали.
Коротше, визвали помню на бюро обкома комсомола мене в Чернігов. Мені 15 років, 16 років. На бюро обкома комсомола в Чернігов. Помню, була тоді перший секретар обкома комсомола Севухо Валентина Іванівна, здається, чи Миколаївна, боюсь помилитися, по батькові Валентина Севухо. І мене відновили після цієї комісії, висновки, що виключили ні за що. І мене відновили в комсомолі. Як тільки мене відновили в комсомолі, я через день написав заяву про вихід з комсомолу. Мене Хандога Людмила Васильна, перший секретар райкому, питає, а для чого ж ти тоді добивався? От ти писав скарги, ти комісії приїжджали, тебе відновили, ти взяв, вийшов. Кажу, заради справедливості. Не ви мене вигнали, а я сам вийшов із комсомолу. От для мене це було принципово. Так, приїжджайте. Я все життя борю за справедливість. Оце в мене почуття цієї справедливості, воно дуже загострене і з часом не минає. Я просто з часом спокійніший став, бо раніше я був такий, ух, шебушний. Але відчуття справедливості від того менше не стало. Для мене справедливість – питання номер один. От розкидали хлопці хліб, я взяв, написав статтю. Мене за ту статтю побили. А мені все одно принципово, щоб хліб не розкидали. Мене вигнали з комсомолу, а я добив, щоб мене відновили, тому що мені принципово, щоб мене не вигнали, а щоб я сам вийшов. Чи, наприклад, коли мене із школи вигнали, бо я задавав питання учителю історії, а він не міг мені відповісти. От він розказує, Рожко Михайло Іванович, покійний, на жаль, от такий був учитель історії. Розказує на історії про керівну і направляючу роль КПРС. А я його питаю, Михайло Іванович, а чого вона керівна і направляюча? Олег, ну ти такі питання задаєш. Ну так написано в Конституції, керівна і направляюча. Так а чого КПРС, керівна і направляюча, ви можете пояснити? І представляєте, це при Сталіну б за це розстріляли, тільки за це питання. Мене, на щастя, ніхто не розстрілював, навіть з інтернату не вигнали, бо вже нікуди було виганяти, 11 клас, куди виженеш? От задавав такі питання. Так, вводили в краску вчителя історії. Так, вони просто не могли відповісти на питання мені. Або, наприклад, учитель географії приходить, розказує географію за Мадагаскар. Так. Де Мадагаскар, яка там столиця, що там у тому Мадагаскарі робиться. Так, зараз пам'ятаєте столицю? Столицю не пам'ятаю, але пам'ятаю, що десь учитель помилився. Коротше, назвав столицю якоїсь країни, а воно не так. Я беру, поправляю, кажу, ні, там інша столиця. А там і інша ситуація. І так і з учителями сперечався. Тобто в всіх гуманітарних науках, історія, географія, українська мова, російська мова, був дуже-дуже підкований. Математика, алгебра, фізика – це було не моє. Але вчителі були прекрасні. А співи? Співи? Так. З дитинства. В інтернаті в Яблунівці була крило Лідія Іванівна, наша вихователька. І хор. У нас хор, наш інтернатівський. І як починаємо співати, я з пісні, між прочим, «День Побєди» виграв обласний конкурс у Чернігові. Мені Палащенко покійний, Леонід Іванович, перший секретар обкому партії, герой соцпраці, на Волині отримав героя за «Буряки». І його потім з Волині перевели на Чернігівщину. І от я пам'ятаю цей конкурс у Чернігові, «День Побєди» пісня, я там переміг десь, і він мені отакий кульок конфет, якийсь там подарунок, диплом і так далі. Для мене це таке щастя було, уявляєте, з інтернату виграти цей пісенний конкурс. Я по сьогоднішній день співаю різні пісні. У мене є один... Попросим? Попросим, Олег Валерійович, так? Попросим, ну, ще ж стільки не випив, щоб співати. Так, Олег Валерійович. У мене є один товариш, коли ми починаємо співати якісь ці радянські пісні, а він співає англомовні. І він все каже, о, совдепія, мол, що співаємо. Кажу, слухай, друже, ну хіба я винуватий, що в інтернаті... Хто на чому виріс? Хто, що в інтернаті дитинці ми співали ці пісні. Ну, куди ти дінешся? І Ленін такой молодой, і юний октябрь впереді. Або лиш только подснежник розпуститься в срок,
Лишь только приблизятся первые грозы, на белых стволах появляется сок, то плачут березы, то плачут березы. Чому російські пісні? А тоді українських майже не вчили. Сільський інтернат на Чернігівщині, в українському селі. Але всі вчили російські пісні, російськомовні. Зрозуміло, що я і знаю український, і люблю. Але з дитинства в основному це російськомовні пісні. То мода була? Чи... Ні, це не мода, пояснити? Це політика компартії була. Це зросійщина, зросійщення. Це щоб російська як рідна була. В інтернаті російську вчили як рідну мову. Я її ж знаю ідеально, просто в мене там акцент. Краще б англійську так вивчив, як російську. Я не проти російської, слава Богу, що я її знаю, прекрасна мова. Але я був би не проти ще і англійську, щоб ще вивчити. От зараз я надолужую, учу англійську мову. Ще раз давайте я акцент зараз для глядачів, що ніколи не пізно розпочинати. Хтось думає, та мені вже там 30, а мені вже там 40, а й вже ні. Бачите, можна підтягувати те, що ти не встиг. Є люди навіть дорослі, на пенсії, і теж починають і комп'ютерне навчання, і іноземні мови. Ну це ж клас. Іноземна мова, я вважаю, що чим більше мов знаєш, тим краще. Я отримую задоволення від того, що я зараз вчу англійську. У лютому буде 2 роки, як я її вивчаю, вже десь 180 уроків. Я намагаюся не пропускати, ну, за невеликими винятками, коли там дещо відряджені чи ще що-небудь. Англійська мені подобається, наприклад, вона простіша, ніж українська. Ідеально зрозуміло, що я її ще не знаю, але треба буде, я її 5 років вчитиму. Але я хочу англійською говорити так, як українською. Я хочу знати її не на побутовому рівні, щоб там в ресторані замовлення зробити. «I would like to order some fish», да? Or meat. Я хочу, будь-який офіціант в ресторані 5 фраз знає, і вже наші, які не знають мови взагалі, вважають, що це вже ідеальна англійська. Насправді ні. Я хочу її знати на рівні англосаксів і не американську. У мене прекрасний вчитель Наталя. Вона мене учить, от ми учимо і саме англійську мову. Ну, зрозуміло, без англомовного середовища, без окунання туди, без постійного спілкування, це як ото учать плавати. Без круга викидаєш, або випливеш, або ні. От так само з англійською. Треба англомовне середовище, буду їхати туди і намагатися чогось шукати, щоб вивчити. Кажучи англійською, повертаючись до інтернату, до дитячого будинку, I have everything, I dreamed of as a child. Я маю все, про що я мріяв, коли був дитиною. Мої мрії збулися. I have the most my family. I have the most my wife. My children. The son and the daughter. Я маю все. Прекрасну сім'ю, прекрасну маму, прекрасну дружину, прекрасних дітей. Я I'm very happy. Я дуже-дуже щасливий, що я в дитинстві, не маючи нічого, мріючи тільки про власний дім, про власну сім'ю, про власних дітей. Сьогодні в мене все це є. В мене є здоров'я, в мене є те люди, яких я люблю, люди, яких я поважаю. Я багато чого в житті досягнув. І тому, коли я чую від когось, хто каже, ой, ні, ми поїдемо звідси, тому що ми нічого не можемо добитися. Ой, ми в цій країні неможливо нічого добитися. Я їм завжди кажу, подивіться на мене. Хорошо там, де, легко там, де нас немає. Хорошо там, де нас немає. Нам завжди здається, що колись було легше. Коли було легше? В 90-ті було легше. Хто сказав, що в 90-ті було легше? У мене половина класу або на кладбищі, або в тюрмі, або ще десь і так далі. Нічого не легше було ні в 90-ті, ні зараз. Життя, воно ніколи легким не буває. Життя, якщо ти хочеш щось добиватися, це тільки принцам везе, які народжуються у шейха, і їм з народження
Вони в золотих пільонках, вони в золотих колясках, вони з золотою ложкою. Чи це добре? Я не знаю, я ж не принц. Я не народжувався з золотою ложкою, я не знаю, добре чи не добре. Цих людей, кажуть, немає стимулу. Дивіться, щастя ж не вимірюється грошима. Можна жити у величезному палаці, мати мільярди і ходити нещасливим по тому палацу. А можна жити десь там у хібарі і бути найщасливішою людиною. Он Ромідзон і своєю п'ятницею на необітаємому острові точно були щасливі, якщо вірити автору. Даніелю Дефо. Да. Тому щастя не в грошах. І тому, коли кажуть, що в цій країні поїдемо, бо не можна нічого добитися, я хочу всім сказати. Ви не знайдете. Ви не знайдете ніде кращої країни, ніж Україна. Тому що навіть якщо на Марсі колись Ілон Маск колонію побудує, ця колонія не стане рідною для землян. Тому що рідна планета для землян – це Земля. Рідний дім наш – це Україна. І отут ми повинні робити все, щоб добиватися. І я хочу, щоб моя історія, мій життєвий приклад, моя боротьба, якщо комусь допоможе, якщо когось мотивує, якщо когось допоможе, щоб чогось добитися, я буду щасливий, коли людина в себе віритиме і добиватиметься. То ми грузимо... Що це? Що в корзині? Це вугілля. Це вугілля. Раніше ж інтернат був не газифікований, і от ми тягали цей уголь. І Серега Рожко, на жаль, помер недавно, поховали. Буквально перед Новим роком. І це мій друг був, однокласник. Ми сиділи з ним за однією партою. І оце ми тягали вірейками, ці тачками, вірейками. Тягали уголь, грузили у кочегарку. Так я й кочегаром працював в інтернатівській кочегарці. Береш лопату і раз, щоб тепло було в школі. Вугілля вон, тягали. А ще фото наступне, покажіть мені. Що в нас є з архіву? Це Григорій Петрович, наш воєнрук. Гепа. Кличка в нього була Гепа. Як у Кернеса. От у Григорія Петровича теж у нас в інтернаті була кличка Гепа. Ото я через одного. Ото Григорій Петрович, якщо так дивиться на фото. Ото Олег Чубак. Не Чубак, а... Чубак, он крайній стоїть. А ото я, то Свириденко крайній, то два Свириденки, ото пацани сидять, стоять. А це Олег, як же його? Олег, згадаю, скажу. Олег, мій товариш теж. Це ми на воєнній підготовці. В останньому класі була воєнна підготовка. Григорій Петрович прекрасний був. Капітан, військовий, прекрасний був учитель, воєнрук. І ми проводили багато-багато часу із ним. До речі, хлопці, ті фермери, Свириденки, займаються. Олег воєнний, Чубак в... Бізнесом у Ніжині займається. Ну, а я, вся країна знає, чим я займаюся. Так, ще є фото, покажіть нам. Архівні. Так, ну це, здається, той самий, да, період? Да, це теж. Це скільки теж. Це років вам? 17. Не було 17. Не було. Я ж на рік пізніше, я грудневий. Я народився в грудні. 3-го. 3-го, да, грудня. На... Сковорода теж народився, Григорій Савич Сковорода, наш великий філософ, дуже недооцінений. Насправді унікальний світового рівня філософ. Ми з ним народились в різниці 200 років. І через це я пішов на рік пізніше в школу. Це зараз у 5-6 років вже в школу йдуть. А тоді в 7, а мені не було 7, тому з дідома мене в школу не відвезли в інтернат, і я пішов уже майже у 8 у школу. І в класі я був самий старший, 72-го року, а всі в класі були 73-го. Тому я серед них був самий старший. Ну, такий праворуч від вас хлопець теж такий доволі
дорослих. Так, ні, нормальні, всі хлопці були, і дівчата хороші. У нас 36 було в класі. 18 дівчат, 18 хлопців. Прекрасні дівчата, прекрасні хлопці. У нас дуже дружній клас був. В Борзні останній наш клас випускний. Галина Сергійовна Горда була наша вихователька, класний керівник. Отака шикарна, дай їй Бог здоров'я. Я пам'ятаю кожного свого вчителя, ім'я по батькові. Те, що у вас чудова пам'ять, це я помітив не тільки я. Да? Імена по батькові, чим займалися, прізвище, де зараз, куди поїхали, хто живих, хто вже ні. Звідки це? Це вроджено у вас талант? Ви якось розвивали? А як це можна розвинути? Так само, як кажуть, оце фото 90-го року, це в 90-му Київ. Році. Тоді це був не Майдан Незалежності, а це була площа Октябрської революції. Да. Тоді називався Майдан Незалежності, площа Жовтневої революції, за моєю спиною філармонія, і там стояв величезний пам'ятник Леніну. У його підніжжя стояли ці колгоспник, робітник, там кого тільки не було, вчені, лікарі, вчителі. І гостиниця «Москва» за спиною Леніна, яка потім Москва стала Україною. І віддали її управління справами Верховної Ради, і в тій Москві жили депутати Верховної Ради першого скликання, демократичного скликання. Я звідки пам'ятаю, бо коли в 90-му році були ці перші демократичні вибори, я допомагав вигравати вибори Сергію Семенцю в окрузі Борзна, Ічня, був округ на два райони. Нашим конкурентом був Микола Григорович Ященко, перший секретар Борзнянського райкому партії. А ми підтримали першого секретаря Ічнянського райкому комсомола Сергія Семенця. Я, навчаючись в Борзній інтернаті, очолював його вибори по Борзнянському району. І ми ці вибори виграли. Що компартія не робила, а в 90-му році ми ці вибори виграли. Сергій став депутатом Верховної Ради. І він жив тільки не в цьому готелі, не в Москві він жив. А він жив у готелі на бульварі Шевченка, який зараз оцей Редісон, чи ні, не Редісон, як він називається? Там є на розі бульвару Шевченка і Хрещатика готель. Найвідоміший прем'єр-палац. Прем'єр-палац, да. А тоді це був, по-моєму, Україна, готель він називався. Mm-hmm. Тобто на площі Октябрської революції був готель «Москва», а нинішній прем'єр-палац – це був готель «Україна». Роздали ці готелі, три готелі – Київ, Москва і Україна – роздали для депутатів Верховної Ради. І я по всіх тих готелях був як свій, тому що заходив, брав інтерв'ю в тих депутатів, знав кожного з них. Що, звідки, де хрестився, де родився, я взагалі в цьому плані був унікальний. Мені було 18 років, відкривались переді мною всі двері. Ніхто не міг устояти перед моїм талантом, перед моїм обаянням, перед моїм інтуїцією, ерудицією і так далі, так далі. Надіюсь, що зараз так. Так, ви приїхали до Києва. Ось це фото. З яким ви? Так, ви не поступили до Шевченка? Не поступив. І далі? Не було блату. Я не поступив. Я впевнений по сьогоднішній день. Ви на журфак поступали? На журфак, так. Да. Я впевнений по сьогоднішній день, що я не поступив тільки тому, що в мене не було блату. Гроші в мене були. Я, правда, взяток не роздавав. Ніколи, нікому. Ніколи в житті. Я нікому не давав ніякий взяток. І не брав. І не давав, і не брав. На твір відводиться 3 години. Написання твору. Не диктанту, твору. На вільну тему. Я вже не пам'ятаю, яка там тема. На Ломоносова в цих аудиторіях ми здавали цей твір. Я написав цей твір за півгодини. І йду, здаю. Покійний декан Москаленко Анатолій Захарович каже: «Ляшко, ви вже все написали?» І з таким здивуванням кажу: «Да, написав». «А, ну добре, добре». І по твору я отримав хорошу оцінку. Мене завалили на історії. 4 поставили на історії. Там якісь 3 екзамени було, я не пам'ятаю. Твір пам'ятаю, історія, ще якісь 3. Це при тому, що історію, ну так як я знав історію, в бібліотеці, в шкільній, в районі не було жодної книги, яку я не прочитав. Газети, коли приходили ті газети, весь район знав, що перший газету «Аргументи, факти», «Комсомолку», «Огньок» журнал, «Нове время»,
діти Арбата там, і так далі, і так далі, перший повинен прочитати Ляшко. А потім, коли я вже прочитував, бібліотекарка точно знала, що перше я, правду, ізвєстя, труд, від першої сторінки до останньої, починаючи від повідомлення там пленуму ЦК КПРС і закінчуючи в куточку на останній сторінці курс долара до рубля. 0,70 копійок. Все прочитав, все знав, усе бачив, і потім бібліотекарка роздавала всі. Вам було цікаво, чи це ви розуміли, що для розвитку потрібно? І мені там все було цікаво. Було цікаво. Слухайте, ну ми ж жили такий час. Хто тоді жив той час, той пам'ятає. Це унікальний час був. Коли на тебе вивалюється такий масив інформації про ті репресії, про злочини Сталіна, про Компартію, коли виходять література, якої ти ніколи не бачив, Солженіцина, Рибакова, літературна газета, ти отримуєш літературну газету і в запої читаєш. Згадайте тиражі тодішніх газет. Аргументи і факти взагалі в книги рекордів Гіннеса, по-моєму, 35 чи 40 мільйонів щотижневий тираж був. І я все це читав, для мене все це було цікаво. От звідки в мене ці знання, ерудиція і все-все інше. І тому, коли мене завалюють на історії, зрозуміло, що це було зроблено спеціально. Тому що я приїхав з інтернату. Блату немає, там же очередь, вже все було вирішено. Діти депутатів, діти міністрів, діти чиновників, діти там ще когось. Дітей багато, чиновників багато, а конкурс місць мало. Як там пацану з інтерната утовпиться серед дітей депутатів і міністрів? Понятно, що ніяк. Тому вернувся назад колгосп. Так, хвилинка демотивації в нашій програмі. Ні, це не демотивація. Насправді це реалії життя. От чому я... От чому я проти всіх цих дітей, депутатів і міністрів у Верховній Раді йде завгодно? Отак, нутром їх не люблю. У нас настрій новорічний, да? Але не люблю я їх. Тому що, коли я дивлюся, як у парламенті сидить сімейний підряд, батько сидить, дитина сидить, жінка сидить, я на них дивлюся, я нічого проти них не маю. Але коли я на них дивлюся, я собі думаю, а як тоді сирота попаде ось сюди, коли вони їхні місця займають? І він займає тільки тому, що його батько, мама його сюди притягли. От я своїх дітей нікуди тягнути не буду. Я хочу, щоб вони самі все в житті добивалися. Без блата. І в цьому плані в мене унікальна донька. Вона ніколи нічого в мене не просить. Ні грошей не просить, ні підтримки не просить. Скільки їй вже зараз? 19. 19 грудня виповнилось 19 років. Вона сама працює. Вона з дитинства вивчила англійську, зараз вчить іспанську. Вона працює перекладачем. Вона в місяць отримує по 2-3 тисячі доларів. Працюючи на перекладах, вона отримує 2-3 тисячі доларів. Я нею горжусь. А ще мені подобається, що вона ніколи в мене нічого не просить. Ні грошей, ні допомоги, ні блату, нікуди влаштувати. Так я вважаю, що це правильно вихована дитина. От так само я хочу свого сина виховати, щоб він сам всього житті добивався. Найголовніше, я Росіті завжди кажу, Росік, от дивися, нашим дітям не треба нічого. Ні дом, ні земля, ні гроші, тому що все це прахом, як прийшло, так і піде. Найголовніше, що ми дали діткам життя, і ми повинні дати їм освіту. Оце найкращі інвестиції, коли діти матимуть освіту. Якщо в них буде хороша освіта, вони всього в житті самі доб'ються. Дом згорить. Гроші сьогодні є, завтра потрати. А коли в тебе є освіта, тоді вона тобі допомагатиме по життю добиватися. Тому я не люблю блат, я не люблю сімейні підряди в Верховній Раді, я не люблю, коли тягнуть родичів за собою. Ну так, да, в нас таке суспільство, що тягнуть то кумів, то братів, то сватів, то 95-й квартал, то ще якийсь квартал тягнуть. Але повинна бути справедливість. Кожна людина повинна, от чого я хочу, да? Щоб в нашій країні була справедливість. Щоб кожна людина могла добитися в цій країні завдяки своїм знанням, своєму таланту, своєму бажанню, а не тому, що батько з мішком грошей, який піде і порішає. От тоді, коли буде справедливість, тоді буде правильно. Знаєте, є така фраза, якщо в тебе в дитинстві не було велосипеду, і ти виріс і придбав собі дорогий мерседес,
то в дитинстві в тебе все одно не було велосипеду. Да. Чи відчували ви щось в дитинстві, чого вам не вистачало? І зараз ви, аналізуючи ваше вже в дорослому віці, ваше дитинство, згадуючи, ось би якби мені тоді, то життя було б інше. Якщо говорити про матеріальні речі, мені завжди все вистачало. Я працюю з самого дитинства. Я коли закінчив інтернат, у мене на книжці було десь 5 тисяч рублів. Я заробив на гонорарах, колгоспі. Я свою першу машину, щоб ви розуміли, купив в 18 років. У мене перша машина була. Клас. Що це було? Восьмерка «Гнилая вишня». Бандитська по тих часах. Гнилая – це колір, це не стан машини. Ну, про цю машину тільки мріяли. Всі бандити, пам'ятаєте, це вважалась бандитська машина. Восьмерка, тупорила така, як долото. Двоє дверей, колір «Гнила вишня», це був самий-самий шик. Хоча в 18 років купив цю машину. Я пам'ятаю, поїхав в Асадзе, тоді був, він і зараз є, Таріал Шакрович, «АвтоВАЗ». А він тоді очолював цей представництво в Україні, «АвтоВАЗа», союзного. Да, він такий вже древній, Таріал Шакрович, дай йому Бог здоров'я. І от перед обвалом, пам'ятаєте, обвалився рубль? От перед обвалом я вскочив і купив ту машину у нього по блату, ну а за гроші. Тому я своєму товаришу, в мене був Сашко товариш, і був, і є. Він зараз військовий, полковник. Не буду називати прізвища, щоб в очередь до нього не вистраювалися. Я йому на 16 років подарив Запорожець. Мені було 19, йому... Мені 20 вже було, йому було 16, я йому на день народження, на 16 років подарив Запорожець. Так, Олег Валерійович, а ну розкривайте таємниці, де ви знайшли ту золоту антилопу, яка била копитом? Ні, ніякої антилопи. Ви заробили ці гроші, ну правда, це... Де заробив? Не кожен інженер міг собі дозволити, навіть запорожця. Коли я не поступив на факультет журналістики, я вернувся назад на Чернігівщину, у Варву. Біля Варви є таке прекрасне село Озеряни. Я поїхав в те село, головою колгоспу там був Андрієнко, і він мене взяв на роботу трактористом. Я закінчив, коли в інтернаті, одночасно курси трактористів, у мене були права тракториста. І вони мені згодилися. Я десь рік працював в колгоспі, в Озерянах, поля орав, гній розвозив. І я дякую і Андрієнку, і Озерянам за цю школу життя і можливість заробити копеечку. А потім ми якось з мамою посварилися. Я лежав вдома. Квартирі, у нас була однокімнатна квартира, мама отримала. Я лежав, і вона на мене наїхала. Що ти, лоботряс, лежиш? Що ти лежиш? А мені 18 років чіський. Що ти лежиш? Давай, вставай, іди, добивайся чогось, іди тут. І мене це завело. Я встав, грюкнув дверима і поїхав на Київ. Мені не було де жити, я ночував на вокзалі. На ЖД вокзалі київському? На ЖД вокзалі, так. Да. На автовокзалі не ночував, бо він закривався на ніч. А ЖД вокзал, він працював цілодобово. Я ночував на вокзалі, так. Да. Потім, коли... Або, наприклад, на 40-річчя жовтня, я не знаю, як воно зараз називається, Голосіївська, Голосіївський проспект, там був готель «Колос». Дві зірочки. Там... Кімнати такі, по 20-30 кроватів в кімнаті, за 50 копійок можна було ночі переночувати. От я там теж ночував. Зараз це називають хостел. Да? Там, де великі простіри. А тоді це був для приїжджих колгоспників готель «Колос». І по блату туди можна було попасти. А потім я пішов у газету «Молода гвардія». Це була газета Київського обкому комсомолу і міському комсомолу. У цій газеті відповідальним секретарем працював Валентин Авдієнко. А редактором був Юрій Федорович Семиволос. І вони мене взяли на роботу. Розгледіли мій талант. І за півроку я став із позаштатного кореспондента редактором відділу новин.
газети «Молода гвардія», робив унікальні репортажі, робив унікальні матеріали. А потім ми заснували, я познайомився з міністром торгівлі Слєпичевим Олегом Івановичем. Завдяки журналістській роботі я знав всіх. Олег Іванович Слєпичев, до речі, вихід із Луганська, був міністром торгівлі УРСР України. Я йому запропонував, тоді розвалився Радянський Союз, я йому запропонував, давайте газету зробимо. І ми створили газету при Міністерстві торгівлі. Я створив газету. Коли мені хтось розказує, що я бізнесом не займався, я любого навчу займатися бізнесом. На рівному місці гроші заробляти. Хай тільки слухають уважно, як треба робити, бо не можна механічно повторювати, да? Везіння, що должно бути, удача. 25 годин на добу працювати треба, нюх мати хороший, щоб насморка не було. Зріння хороше мати. І бачити, вон, що ви там на полу бачите? Отам на полу, темний пол, да? А я бачу, як там гроші взяти. З того полу. І ми створили газету. І почали так заробляти. Потім мені в житті зустрівся Блінов Геннадій. Він очолював «Київ-турист». Ми з ним створили першу фірму. Це був 91-й рік. Фірма, яка торгувала автомобілями. Мені в 91-му році було 19,5 років. Гена Блінов. А його жінка колишня прокурором десь працювала. Хороша отака, Таня Філатова. Блінова. Гена Блінов поїхав на АвтоВАЗ в Тольятті. Договорилися. Уклали ми контракт на нашу фірму. Я в нього був там партнером молодшим. І привезли сюди 300 машин вазовських. Поставляли машини і торгували. У нас був офіс на Львівській площі, напроти Міністерства торгівлі, там, де будинок художника, отам підворотня така, і коли заходиш у підворотню, там ми знімали це приміщення, у нас там був офіс. Ось звідти перші гроші. Представляєте, продати 300 машин різних моделей УАЗу. На цьому заробляли, потім по колоспах зерно. Тоді кооперація розвалилась, планова система розвалилась. Ніхто нічого не знав, куди що продавати. На Донбасі нема картоплі, а на Чернігівщині є картопля. Купуєш на картоплі Чернігівщину, везеш на Донбас, продаєш там. А з Донбасу везеш щось на Чернігівщину. Чи зерно, чи ще шонеті, і так далі. І отак крутилися і заробляли. Але це не головне моє було. Головне моє – це завжди була публічна робота, це політика, це журналістика. Спочатку журналістика, потім політика. А бізнесом – це для того, щоб не побиратися, не бомжувати. Для того, щоб була можливість жити. А зараз, щоб годувати сім'ю. От я коли програв вибори, бо я ж коли був депутатом, я ж не міг займатися бізнесом. Да. А зараз я можу, я займаюся бізнесом, я інвестував в деревообробку. Підприємство, яке було збиткове, зараз успішне. Я інвестую у нерухомість на фундаменті. Коли ти дешевше купуєш, потім на фундаменті. А потім, коли воно будується, там, через 2-3 роки, ти на цьому заробляєш. До речі, одна із галузей, куди реально в Україні можна інвестувати, це будівництво. Більш вигідного нічого поки що, на жаль, немає. Я займаюся криптовалютою. Дуже вигідна, до речі, справа, але ризикова. Дуже, як кажуть, дуже волатильна, нестабільна. Треба розумітися, треба бути глибоко в процесі, щоб... Або на везіння ви як працюєте? Ні, на везіння це тільки... Навіть у карти одного везіння мало. Треба ще пам'ятати всю колоду. Так, не було бажання створити свою власну криптовалюту Ляшкоін? Ні. Для цього треба великі інвестиції. У мене зовсім інше бажання. Бізнес для мене, для того, щоб сім'ю достойно утримувати, для того, щоб була можливість допомагати, партію утримувати. Мої цілі – це політичні цілі. Я не хочу, але чому бізнес? Тому що я не хочу, як політик, ні від кого бути залежним. Я абсолютно впевнений в тому, що немає ніякого майбутнього для політиків, які займаються корупцією. При сьогоднішніх
технологіях, контролю, витрати, доходи, все це. Подивіться в Євросоюзі, там через 5, через 10 років ти 100 доларів в ресторані на ліжко не заплатиш. Тому треба, щоб були прозорі доходи, плати з них налоги. Не жлобися, заплати 20% і спи спокійно. Зате, як кажуть, коли не платиш налоги, на чому економиш? На своїй безпеці. Треба заплатити налоги, от мій принцип, підхід. На своїй безпеці і на майбутньому своїх дітей. Звичайно, і на своєму майбутньому. Тому що потім до тебе прийдуть, спитають, от ти щось там купив, а за який счет ти це купив, а де ти взяв гроші? От я не хочу, щоб до мене приходили і питали. Олег Валерійович, у нас 30 секунд буквально. Що ви побажаєте маленькому Сашкові, а через призму побажань синові і всій Україні, всім українцям? Моєму малому? Я хочу одного, щоб він виріс із людиною з великим серцем. Я дуже хочу... Всі батьки своїм дітям бажають тільки добра, так же? Нема ж батьків, які не хочуть своїм дітям добра. От я так само своїм дітям хочу тільки добро. Ну, я розумію, що не може бути добро тільки в мене, коли в Україні немає добра. Не може бути щастя в мене, коли нещаслива країна. Ти не можеш жити на необітаємому острові, ти не можеш побудувати комунізм в окремо взятому своїй хаті, а навколо тебе розруха. От хочу, щоб і мої діти, і всі діти українські жили нормально, щоб країна нормальна була. Щоб оці наші мрії, наше сподівання на диво, на казку, щоб вони справдились. Ну тільки ми всі дорослі люди, реалісти, і ми повинні розуміти, що казка – це результат наших рук. От як ми зробимо, да? Отака й буде. Якщо будемо сидіти, нічого не робити, ніякої казки не буде. Залишиться одна казка. Якщо ми хочемо, щоб ця казка... Якщо ми хочемо, щоб ця казка стала реальністю, засукати рукава і пахати. Без труда не витягнеш і рибки з труда. Ось таким настроєм розпочинаємо 22-й рік. Не треба чекати на диво. Так, можна сподіватися і мріяти, але кожен має пам'ятати, що від вас, від мене, від Олега Валерійовича залежить те, якою буде країна завтра. Бережіть себе, свою родину, свою батьківщину. Дякую за те, що ви з нами. Дякую, Олег. Дякую. З Новим роком. Happy birthday, New Year.